23 і 24 серпня для українців – визначні дні. Міські урочистості з нагоди Дня державного прапора та Дня незалежності України розпочалися словами подяки військовим, які зараз зі зброєю в руках відстоюють територіальну цілісність України. Ми дякуємо захисникам і захисницям за те, що ми під мирним небом в нашому місті хоч якось можемо жити і все робити для того, щоб створювати умови для проживання мешканців нашого міста і все робити для допомоги нашим Збройним силам. Я вважаю, що все, що ми робимо, нашою працею, ми наближаємо перемогу. Сьогодні урочиста подія для полковника Олега Грудзевича. У 17-й танковій бригаді він служить понад 10 років. Брав участь в АТО, командував танковим батальйоном. У лютому 22-го року разом з побратимами відбивав атаки ворога на Азовсталі. Коли скінчилися боєприпаси, підрозділ під керівництвом Олега Грудзевича успішно здійснив прорив з непідконтрольної території. Орден Золотої Зірки отримав 2 роки тому. За бої під Волновахою та в Маріуполі нагороджено орденами Богдана Хмельницького 2 ступенів. Відзначили бойового полковника і наше місто. Герой України отримав звання почесного громадянина Кривого Рогу. Тут дуже, дуже гарні люди. Для людини, яка прийшла, ну, в принципі, з заходу нашої держави, та було, я думав, що буде важко, ну, потрібно з вдячністю всім сказати, хто був на моєму шляху в місті Кривому Розі, завжди допомагали, завжди старалися допомогти. І от, як ви кажете, сьогодні, от, присвоєно почесне звання «Почесний громадянин міста Кривий Ріг», мені надзвичайно приємно. Надзвичайно приємно, що я є саме почесним громадянином міста Кривий Ріг. Кривий Ріг, він завжди як найде дуже велику частину моєму серці займає. Саме тут я познайомився зі своєю майбутньою дружиною, саме тут я одружився. І, в принципі, подальшому планую пов'язувати своє життя з містом Кривий Ріг. Багатьох військових сьогодні нагородили відзнаками за захист Криворіжжя. Місто оцінило і роботу волонтерів, медиків, освітян, рятувальників та правоохоронців. І я дякую кожному з вас, дякую, безумовно, хлопцям, які служать в Силах оборони України. Дякую рятівникам, дякую волонтерам, дякую медикам, дякую освітянам, всім, хто небайдужий, да? У кого там за 3 роки руки не опустились, таке теж є. Ну, все ми розуміємо. Ви ті, хто утримує зараз, ну, функціонування і нашого міста, і нашої держави. І можу вам сказати, коли після нашої перемоги кожному з нас буде що сказати своїм онукам, своїм дітям, хто чим займався, коли була війна. І хто як допоміг своїй батьківщині і своєму місту. Тому головне, що я хочу сказати, я дякую кожному з вас. Дякую. Дякую особисто, дякую від міста. Ну, ви правда великі молодці, ви правда великі люди. Серед присутніх на урочистостях Віталій Прядко. Він зі своїми колегами кілька разів виїжджав на місця ворожих ракетних ударів. Рятуємо людину, даємо до першого до медичну допомогу, допомагаємо ДСНСникам. Кількість викликів збільшилась, але взагалом патрульна поліція і взагалі поліція намагається з цим впоратись. Віталіна Качур – підприємиця, активна учасниця соціальних програм у місті. У нас працює послуга «Я ветеран», то есть ми пропонуємо скидки ветеранам, пропонуємо скидки і членам їхніх сімей. Ну, також чекаємо їх на оздоровлення до нас. Василь Бакун 40 років віддав металургійному виробництву. На пенсії грає на баяні у колективі «Жартівниця». Людям треба не тільки робота, людям треба і моральний віддих, і проявити себе, от, теж от, послухати. Так приємно, коли для їх виступаєш, вони там посміхаються, на колясочках привозять, от, а посміхаються, аплодірують. Волонтерські турботи – частина життя криворожанки Алли Касьяненко. Разом з подругами вона відправляє на фронт теплий одяг та продукти. Наші люди в'яжуть сітки. Наші люди участвують в зборі наборів, посилок, все, що для наших воїнів. Ми участвуємо, висилаємо навіть посилки адресно, тому що був жіночий батальйон на Донбас. Всі учасники заходу отримали подяки голови Ради оборони міста. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.